Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні п'ятниця, 22 липня. Це 876-й день анексії Криму. Мешканець Севастополя вирішив оскаржити російське громадянство для кримчан. Як повідомляє видання «Ріа Крим», громадянин Аленєв А.Г. подав позов до Конституційного суду Росії. Стаття Конституції Росії, що надала право кримчанам після анексії півострова стати громадянами Росії, порушує його права, які саме не вказуються. Але є інформація, що Конституційний суд взяв на розгляд цю справу. Заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умерова викликали сьогодні до ФСБ. За словами першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, Умерова викликали через нові результати експертизи. Але результати підтвердили, що чоловік на одному з відеозаписів, що цікавить силовиків, дійсно Ільмі Умеров. Проте Умеров не заперечував, що на відео він. Проти нього порушено кримінальну справу за статтею «Сепаратизм». Він знаходиться під підпискою про невиїзд. Російський адвокат Марк Фейгін попросив у правозахисного центру «Меморіал» надати Ільмі Умерову статус політично переслідуваного. На самом деле, наверное, я скорее хочу восстановления территориальной целостности и Российской Федерации, и Украины, чем ее нарушения. Потому что весь мир практически не признает присоединение Крыма и Севастополя к Российской Федерации. Тогда нужно возбуждать уголовные дела на руководителей государств Европейского Союза, на руководителей государств, которые входят в Организацию Объединенных Наций, руководителей государств, ведущих в мире, там Соединенные Штаты Америки, Германии, Франции. Створення національно-культурної автономії в Криму не зможе повністю вирішити проблеми кримських татар на державному рівні. Про це намагався сказати історик Рефік Курцеїтов. Держрада окупованого півострова ухвалила закон про освіту, але він не враховує інтереси кримських татар. За словами Курцеїтова, думка кримсько-татарських вчених і представників освітньої сфери не брали до уваги при створенні цього закону. Його опонент, так званий глава культурної автономії кримських татар Ейваз Умеров, не давав змоги висловити свою позицію кримсько-татарському вченому. В то время как на государственных языках в Российской Федерации образование можно с 1 по 11 класс. И масса других там вопросов. Эти вопросы, не перебивайте, сама. Эти вопросы решаются на государственном уровне. Ни одна общественная организация не сможет подменить государственные институты. Если не будет нормального законодательства, мы останемся на уровне, допустим, того уровня, в тот уровень, который нас загнали. Мы не сможем возродить ни свой родной язык, и этот язык не будет функционировать как государственный. Просто кто-то хочет подменить решение наших вопросов, основного вопроса, восстановления наших... Вот инструмент, допустим... они создали место автономии. Кто хочет подменить? Нет, Называйте вещи своими именами. Кто? Владимир Владимирович Путин, Сергей Валерьевич Аксенов, Кто хочет государство, еще раз? государственные чиновники, Я уже задал вопрос. Я понимаю, что спецслужбы. Кто? эмоционально. Назовите имена, вещи своими именами. Будьте мужчиной. И вы знаете, я еще раз говорю. Но я не знаю. Кто? Есть. Скажите нашим телезрителям, Есть. крымским татарам, которые нас сейчас смотрят, кто? Погромче. Зачем разговаривать аморфными, непонятными фразами, заводя в заблуждение наших Это соотечественников? вы заводите всех в заблуждение и не прислушивайтесь никому. Научитесь, молодой человек. Окупаційний суд залишив Бахчисарайську четвірку у СІЗО. Адвокат Еміль Курбедінов на своїй сторінці у Фейсбук заявив про злочин судді Окупаційного Верховного суду Криму. Він має намір опротестувати рішення про продовження терміну затримання. Суд провели через відеоконференцію, хоча підстав для цього адвокат не побачив. На запитання захисту підсудних суддя не відповів. Так само, зі слів Курбедінова, суддя Окупаційного суду не вислухав ані адвокатів, ані підсудних, що теж порушує їх права щодо захисту честі, свободи та гідності. Засідання мали провести вчора, однак надійшла інформація про замінування будівлі суду, тому суд перенесли на сьогодні. У акваторії Чорного моря проходять спільне навчання «Сіа-Бріз-2016» за стандартами НАТО. На полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області відпрацювали сухопутні частини. Командування складається з офіцерського складу армій України та США. Легенда навчань – забезпечення безпеки в кризовому регіоні. Військові відпрацювали піше патрулювання, десантування і захоплення стратегічних об'єктів, навички тактичної медицини та евакуацію поранених.
Достаточно хорошая подготовка у бойцов Украины. И в основном, я могу вам сказать, очень хороший курс для нас. Мы научились чему-то новому, достаточно интересно и сработали, я думаю, хорошо. Эти учения очень были полезны для нас. Мы взяли очень многое от ваших ребят, от ваших коллег, и мы очень довольны всем этим. І сьогоднішні учення були дуже отличні. Зараз іде базова підготовка в блоках або базова підготовка кораблів. З сьогоднішнього дня розпочинається злагодження тактичних груп кораблів у морі і багатонаціонального компоненту. Сьогодні я був вражений, у мене дуже позитивне враження. Україна має ввести поліцейську місію ОБСЄ у Донбасі, модернізувати армію за стандартами НАТО та інтегруватися до європейської спільноти. Про це на зустрічі із представниками Євросоюзу в Брюсселі заявив український прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Це його перший візит в якості прем'єра. Говорили про мінські домовленості, реформи в Україні та безвізовий режим. Прем'єр запевняє, Україна зробила все необхідне для безвізового режиму. І ми очікуємо рішення Європейського Союзу. Процес це йде. Ми очікуємо, що в жовтні таке рішення буде ухвалено відповідними інституціями Європейського Союзу. Ми можемо за 10 років пройти шлях, який приведе нас до того рівня, коли ми можемо подати заявку до Європейського Союзу. У Севастополі через суд домагатимуться блокувати сайти, що, на думку окупаційної прокуратури, містять екстремістські матеріали. Прокуратура Гагарінського району провела моніторинг інтернет-ресурсів і виявила 9 сайтів анімайзерів, які надають доступ до заблокованих в Криму інтернет-сторінок. Прокуратура подала 9 позовів про визнання інформації, розміщеної на цих сайтах, недозволеною для поширення в Росії. Федеральна траса Таврида за і проти. Одна з ділянок шосе має пролягати через Маккензіві гори та село Верхньосадове. Мешканці багатоквартирних аварійних будинків з надією чекають будівельників, адже ремонт їхнього житла влада пообіцяла зробити лише в 2025 році. Вони сподіваються, що їхні будинки, що перешкоджають будівництву траси, знесуть, а їм нададуть нове житло. Але в російській адміністрації Севастополя не всі задоволені проєктом. Прокладаючи трасу, доведеться вирубати багато червонокнижних дерев і псувати ландшафт. Да пусть бы снесли бы этот дом. Ну, конечно, может быть, переселили бы куда-нибудь получше. А так, ну, уже надежды вообще ни на что нет, ни на кого, куда мы только не обращались. Уже сколько лет эта борьба ведется, за что платим, кому платим. Вообще ж ничего не делается. Вот, куда ни зайди, везде вода, везде эти насекомые, скалопендры эти лазят. Если такая трасса будет проходить через Маккензиевые горы, то это будет означать, что строители будут стремиться максимально выровнять эту трассу по ее протяженности. То есть это означает, что они будут ее удешевлять с точки зрения строительства таких элементов, как мосты, эстакады и так далее. А это будет означать, что те естественные складки местности, через которые эта трасса должна будет проходить, они будут подлежать так называемому раскрытию. Это будет сопровождаться массовой вырубкой лесов, лесов естественных, лесов искусственных. И это признают даже сами разработчики, сами авторы этой идеи, авторы этого проекта. Они говорят, что без массированной вырубки леса мы не обойдемся. Відпочивальники в Криму розповіли, що раніше людей на пляжах було набагато більше. Місцева ж влада звітує про непогані показники. У Феодосії вони нарахували в половину більше туристів, аніж у 2013-му. У селищі Морське, що між Євпаторією і Сакамами, досить багатолюдно. Однак туристи скаржаться на підвищення цін, низький рівень сервісу і відсутність асортименту продуктів. Самара. Ну, здесь вроде на пляже много людей. Нет, обычно к воде не пройдешь. По ценам плохо. Сало дорого. Ну, это мы связываем все время трудности. Думаю, что 18-й год ждем, когда все уже по мосту будут ездить. Ну, наверное, лет 10, но, правда, я была в Ялте, но там было тогда просто вот так. Это. А сейчас я не знаю, как это считается, нормально, ненормально. Наразі це всі новини. Дивіться випуск «Заман» о 19:30 з Ельдаром Курцеїтовим та дізнавайтеся більше. Будьте за ТР. Хороших вихідних. До побачення.